Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього. 31 травня 1223 року у битві на річці Калка спільні війська руських князів під керівництвом Мстислава Романовича Київського, Мстислава Мстиславовича Галицького, Мстислава Святославовича Чернігівського і половецького хана Котяна Сутоєвича зазнали нищівної поразки від монголо-татар, очолюваних полководцями Чингісхана Джебе Нойоном і Субедеєм Баатуром. З боку русичів близько 70 тисяч загиблих, у тому числі багато князів і родовитих бояр Південної Центральної Русі. 31 травня 1882 року на повітовій конференції народних учителів у Коломиї під натиском інспектора Слоньовського прийняли рішення використовувати в народних школах латинський алфавіт при вивченні навіть української мови. Проте, зустрівши активний опір української громадськості, рішення так і не було реалізоване в життя. 31 травня 1909 року у Коломиї відбулося січове свято на честь гетьмана Івана Мазепи. 31 травня 1944 року у районі Чорного лісу, Станіславська область, внаслідок контрнаступу німецької 7-ї танкової дивізії розгорнулися бої між трьома силами – Вермахтом, куренями УПА-Захід та радянськими військами і партизанами. Партизанський загін Шукаєва, затиснутий між німцями і повстанцями, зазнав важких втрат. 31 травня 1987 року з нагоди 325-ліття з часу заснування вперше почав відзначатися День міста Івано-Франківська. Спочатку День міста планувалося провести 24 травня, але свято перенесли, і відбулося воно 31 травня. Святкування стало першим справді народним гулянням із театралізованими виставами, концертами, спортивними виступами, вернісажем, молодіжним карнавалом та фейерверком. Постаті і долі. 31 травня 1899 року у селі Старий Кути Косівського району народилася Софія Куликівна, перекладачка, жила в Коломиї. 31 травня 1908 року – день народження Олександра Баумгартена, польського письменника, перекладача, сценариста, актора, автора романів «Край пітьми». «Вовки на порозі» – повісті «Наші привітання війни», який змалював життя Гуцульщини у 1939-45 роках. 31 травня 1948 року у Станіславі народилася Світлана Алексієвич – білоруська письменниця, лауреат Нобелівської премії. 31 травня 1952 року у селі Саджавка Надвірнянського району народилася Галина Христан, українська письменниця, завідувач місцевою бібліотекою, член Національної спілки письменників України, член літстудії «Бистрінь». Ось і все на сьогодні. На все вам добре, будьте здорові, з Богом! Цей день в історії. Дзеркальні історичні проекції смислу і знання. У далекому вчорашньому бачити зміст завтрашнього.